Зразковий навчально-тренувальний центр та сучасний повномасштабний тренажер для підготовки оперативного персоналу зобов'язались створити на ХАЕС у 1992 році США та інші країни згідно Лісабонської ініціативи. Тендер виграла компанія GSC, колишня S3 Technology. Із 94 по 97 рік в Америці велась розробка тренажера. На ХАЕС в цей час добудовувався навчально-тренувальний центр. Начиная с 97 года произошел монтаж панелей. Вот панели, которые здесь вы видите, это с третьего блока. То есть они были поставлены для третьего блока Хмельницкой АЭС, но поскольку стройка не проводилась, значит, нам было разрешено использовать для тренажера. Вот эти все панели с третьего блока. Ну, еще другое оборудование. Ну, то есть украинская сторона, значит, поставила вот эти панели, пульты, все это самое так. Дальше, значит, построила здание, вот это здание, в котором мы находимся. Американская сторона разработала математическую модель тренажера. Вот стоимость разработки математической модели тренажера, ну, 8 миллионов долларов. Американская сторона, так? Ну и мы, наверное, затратили, если считать стоимость панели, тоже, ну, 1,4-1,5 миллиона долларов, в долларах тоже могли. Это взнос, как говорится, Хмельницкой атомной станции, взнос Украины. В 97-му році відбулась дослідна, а в 2000-му році повномасштабний тренажер було введено в промислову експлуатацію. За 20 років роботи тренажер постійно модернізувався, як і перший блок. Це безперервний процес життєвого циклу, адже тренажер – повний аналог блочного щита управління блока номер 1. В рамках продовження терміну експлуатації ХС-1 масштабною заміною і реконструкцією обладнання на блоці модернізації підлягає і повномасштабний тренажер. Всі зміни, які відбулись на блоці, мають бути відображені на ньому. Необхідною умовою якісної підготовки персоналу є повна відповідність як програмна, так і технічна тренажера з блоком-прототипом. На першому блоці в період проведення робіт по продленню строків експлуатації пройшло дуже великі змінення в системі управління, внешнього виду, алгоритмів, внедрилися програмно-технічні комплекси. Но чего на тренажере раньше не было. Поэтому, конечно, назрела острая необходимость, значит, внести эти изменения на тренажер. Кроме того, значит, ну, произошло уточнение модели активной зоны. Потому что то, что внедрялось в 97 году, была упрощенная модель. Сейчас уже система подготовки требует более точной модели для обучения персонала. И третий момент, значит, с момента 97 года ввода тренажеров в эксплуатацию произошли нормативных документов, произошли новые требования появились, значит, а именно моделирование тяжелых аварий. Модернізаційні роботи розпочато в 2018 році. Це досить складний процес. На 70-80% йде зміна всього програмного забезпечення, тобто практично створення нового тренажера. В силу різних причин – масштабності впровадження засобів і придбання дороговартісного обладнання в 2019 році повна модернізація не була виконана. Ми согласували з державною інспекцією, что срок на 20 марта состоялось техническое совещание с руководителями этого проекта со стороны компании, которая выиграла тендер GSC компания, американская компания. Кстати, компания GSC – это разработчик первой версии тренажера в 1997 году, в 1993-1997 году. То есть компания, которая знает хорошо этот тренажер. Вот. Ну и когда мы оценили все состояние работ, то пришли к выводу, чтобы выполнить эту работу качественно, а другого мы не принимаем. То есть тренажер должен после модернизации полностью соответствовать блоку прототипа. Вот когда мы все эти требования обсудили еще раз с руководителем команды, то пришли к выводу, что чтобы эту выполнить качественную работу, срок переносится до 1 сентября 2020 года.
На період модернізації повномасштабного тренажера з Держінспекцією ядерного регулювання України узгоджена підготовка оперативного персоналу на спеціально розробленому графічному тренажері. Математична модель та ж. Замість панелей і ключів – управління, все це відображено на дисплеї. Оператор мишкою включає і відключає обладнання, насоси, арматуру. Дане навчання навики дає, але не прививає навиків автоматизму. Ми розробили варіант, когда старая математическая модель, ну, действующая, тестованная и прошедшая верификацию модель тренажера, она будет использоваться уже тоже на полномасштабном тренажере, и персонал будет уже работать на полномасштабном тренажере, но только со старой немодернизированной моделью. Какие отличия? Мы разрабатываем компенсирующие меры и операторам, ну, которые проводят тренировки, будет сообщено, что обратите внимание, что вот здесь вот у нас это устройство немножко отличается от того, что на блоке. Но это как бы временная мера, и на период, когда вот проводится модернизация тренажера, настройка и испытание вот новых моделей, значит, это будет система работать. Вот. Параллельно с этим, значит, это одну смену мы так, вот, тренажер работает в таком режиме, а вторая смена будет работать в режиме разработки, устранения тех замечаний, результатов и тестирования новой модели тренажера. Навчально-тренувальний центр запевняє, що може забезпечити роботу тренажера не лише в дві, а й в три зміни. На термінах це негативно не відобразиться. Щодо вартості проєкту. Контракт на суму, ну, якщо в гривнах, там 48 мільйонів гривень. Ну, ми оплачуємо, значить, по мірі виконання робіт, і, а 10% – це 90% стоїмості, а 10% – це після того, як проведено буде обучення, і здан тренажер, і він покаже хорошу роботу, тоді ми от ці 10% зарезервовано оплатимо от цієї компанії GSC. В процесі тестування, який триватиме 2-3 місяці, на тренажері моделюється понад 50 різних систем, братиме участь персонал навчально-тренувального центру, начальники змін діючого блока, додатково залучатиметься персонал реакторного, турбінного, електричного цехів, цеху теплової автоматики та вимірювань. Ця важлива робота, від якої залежить якісна підготовка оперативного персоналу, на особливому контролі керівництва ХС.